і заходьте на канал Fishing Video Ukraine. Тут рибалка, саморобки та багато в нас ідей. Є і фідер, і хижак, і карасик в камишах. Та багато в нас контенту, кожен знайде на свій смак. Fishing Video Ukraine. Рибалка для всіх. На озерах, річках, човнах і берегах ловимо щуку, карася, ляща і коропа. Риболовні відео, наша любов і мета. Навчиться кожен новачок, як прив'язати свій гачок. Насадку зробимо самі, щоб не купляти той фігні. Смачні рецепти вам покажем, та м'ясо й рибу забадяжем. Fishing Video Ukraine. Рибалка для всіх. На озерах, річках, човнах і берегах ловимо щуку, карася, ляща і коропа. Риболовні відео, наша любов і мета. Ми покажемо вам, як правильно рибалити, де рибу шукати, як її витягати. Ловимо рибу на вудку і на фідер, та навчимо, як прив'язати шок-лідер. Візьмем годівничку, заб'ємо прикормом, закинемо фідер подалі, як можна, та будемо чекати тієї миті, поки вершинка не буде тремтіти. Літо чи зима, дощ і сонце ясне, на нашому каналі завжди буде класно. Ми розкриємо секрети та покажемо вузли, і буде у вас риби дуже багато. Fishing Video Ukraine. Рибалка для всіх. На озерах, річках, човнах і берегах ловимо щуку, карася, ляща і коропа. Риболовні відео, наша любов і мета. Підписуйтесь на наш канал Fishing Video Ukraine. Найкращий вибір для вас. Задавайте питання, діалог – це чудово. Намагаємось відповісти на кожне слово. Трофейних рибалок і гострих гачків, здоров'я та міру бажаємо всім. Fishing Video Ukraine. Рибалка для всіх. На